Як і на минулому тижні, ми продовжуємо налагодження нормальної життєдіяльності в нашому місті, тому що те, що в нас відбувалося, коли ми були такі в повній облозі, в окупації, нам не давало можливості отримати і запчастини для деяких ремонтних робіт, і відповідні матеріали для ремонту. І сьогодні ми кажемо про те, що ми повинні встигнути підготувати до опалювального сезону всю систему. Тому що та система, яка була пошкоджена під час бомбардувань, під час артобстрілів, вона потребує сьогодні термінового відновлення і підготовки до постачання тепла вже з жовтня місяця. Тому мною дане доручення сьогодні пришвидшити роботи, посилити роботу. Зрозуміло, що ми і досі не кажемо, як і що у нас пошкоджено, і що у нас відбулося. Я думаю, це нікому не потрібно. Головне, щоб люди знали, що ми над цим працюємо. І працюємо вже не один тиждень, і будемо працювати весь цей період все літо для того, щоб наші мережі, для того, щоб наші теплогенеруючі можливості всі були готові. Тому відповідні доручення сьогодні були, і відповідні доручення були не тільки по нашим комунальним підприємствам, приватним підприємствам, а також були і по житлово-обслуговуючим організаціям, тому що ніхто не повинен забувати про те, що сьогодні люди сплачують за послуги, люди чекають цих послуг, і сьогодні вже треба посилювати свою увагу, це має на увазі приватним підприємствам і комунальним підприємствам, які обслуговують житло. Житловий фонд, ваш будинок, вони повинні сьогодні, ми на цьому тижні будемо перевіряти їх роботу, тому що сьогодні списувати на якісь там проблемні моменти не приймається. Треба вже повертатися до нормальної роботи, тому що люди повинні нормальні послуги отримати. Коли ми кажемо про відновлення сьогодні нормального життя, повернення до нормальних умов, ми кажемо про відновлення нашої інфраструктури, пошкодженої. Можу сказати, що ми до цього готові. Ми це робили і в період окупації, коли було складно. Зрозуміло, що ми про це не казали. Ви знаєте, що я в своїх коментарях завжди казав, в своїх навіть стрімах я казав, що не пишіть мені в коментарях, які у вас проблеми, тому що ми знаємо їх і так. Кожен день мені служба 1570 доповідає про проблемні моменти, про їх вирішення, про те, що треба, на що треба звернути увагу і як це вже зроблено і вирішено. Тому ми зараз працюємо над відновленням. Відновленням не тільки нашої інфраструктури, а також і житлового фонду. І сьогодні нами вже подані заявки до державної програми, по якій 250 мільйонів виділено на місто, на нашу область, на відповідне відновлення, на всі міста, які пошкоджені. І там ми вже і інфраструктурні об'єкти враховані, деякі наші, і також врахований і житловий фонд багатоповерхівок. Але те, що стосується сьогодні приватного сектору, то дійсно це не враховано поки що. Я думаю, що якщо це в подальшому не буде враховано, ми будемо допомагати з нашого міського бюджету тим людям, що для відновлення мінімум це поточного ремонту, відновлення житла, яке не потребує капітального ремонту. Тому що точно я знаю, що капітальні ремонти, вони будуть всі враховані в державних програмах. Але нами вже більше тижня проводиться робота разом з загоном підрозділом МЧС, які прикладно зрівні. Ми з ними домовились ще більше двох тижнів тому про те, що вони в усіх відновлених роботах будуть нам допомагати. Тому що це повинно бути професійно, тому що це небезпечно. І я думаю, що тут нам потрібен просто результат, щоб люди отримали і нормальну ділянку звільнено від цього зруйнованого майна, і також, щоб це було дійсно безпечно в подальшому. Тому що і нерозірвані снаряди, і нерозірвані міни, і нерозірвані бомби, це сьогодні повинно в комплексі все робитися. Я думаю, що не тільки по вулиці Спартака, Роменського мікрорайону, а також і по іншим об'єктам. А що стосується пошкодженого транспорту, дійсно у нас 7 сьогодні одиниць транспорту пошкоджено, 2 одиниці транспорту – це один тягач і один тролейбус,
вони повністю, один автобус, вибачаюсь, вони повністю виведені з ладу, вони не підлягають ремонту, дві одиниці, і 5 одиниць, вони підлягають ремонту, ми зараз займаємося їх ремонтом, це і автобуси, і тролейбуси, і є багато невеличких пошкоджень, які, про які зараз не кажу, це під час розриву біля КП «Електротранс», посічено велика кількість тролейбусів, ми зараз просто замінюємо вікна, ми просто там шпаклюємо, і в принципі вони вже, можна сказати, що нами відремонтовані. А от ці 5, ми зараз просто їх ремонтуємо, тому що там, ну, там багато ремонту треба робити. Ну, от головне, навіть не то, що тролейбуси, а головне ще це мережі, тому що наша тролейяма, це в трьох напрямках вона пошкоджена до всіх, до кінцевих зупинок. І це велика проблема. Це проблема Роменська, проблема Герасима Кондратєва, проблема Хімістечка. Дійсно, там такі пошкодження, які потребують, мабуть, не одного тижня, а можливо, ще і місяця. Тому що пошкоджені не тільки тролея, яка знаходиться над тролейбусами, а також пошкоджені кабелі, які знаходяться і в землі. І це, на жаль, також є проблема. Пошкоджені також і самі підстанції. І от ми вже намітили такі деякі пропозиції до бюджету, будемо обговорювати їх із депутатами, з членами виконавчого комітету, для того, щоб починати відновлені роботи. Це великі кошти, ми поки що навіть не знаємо, як ми на це будемо виходити, тому що у нас проблемні моменти з бюджетом, і точно думаю, що тут капітально поки що не буде, але вирішити питання таким чином, що поточними такими нашими ремонтами, просто забезпечити вихід транспорту тролейбусів, ну, мінімум 26 одиниць кожен день, тому що до 50-60 ми поки що не зможемо це зробити, тому що і за також пошкоджень наших електростанцій і підстанцій. Це також термін часу, я думаю, що будемо протягом місяця намагатися це зробити, але це не тільки від нас залежить, а від інших спеціалістів, енергетиків, які займаються саме ремонтами всіх електричних мереж в місті Суми. Ну, по транспорту будемо забезпечувати той режим, який зараз є. Ви бачите, ми використовуємо автономний хід, тролейбуси до кінцевих доїжджають, ну, ми вже починаємо замовляти тролею, починаємо замовляти кабелі. На жаль, кабелі багато вартують коштів. Ну, будемо співпрацювати з депутатами, все ж таки знаходити ці можливості. Можливо, навіть позичку треба буде брати нашому місту, тому що виконання бюджету сьогодні знову ж 22%. Це розумієте, якщо на минулому тижні було 196 невиконання бюджету, то сьогодні 214. Тобто невиконання бюджету збільшується. А сьогодні наше місто потребує, якщо трошки про бюджет, наше місто сьогодні, я сказав, на апаратній нараді, так само, як і на минулій апаратній нараді, так само, як це було в лютому місяці, я скажу, що, друзі, всі кошти, і, до речі, так само, як це було на сесії, наша крайня сесія в мирний період, коли ми виділяли кошти, я казав, давайте виділяти кошти на обороноздатність, давайте ми будемо виділяти кошти на матеріальний резерв. І коли ми казали, мені казали, та 5 рацій хватить, я кажу, які 5 рацій, їх треба 25 рацій купувати, треба Збройним силам це допомагати. Ну, я думаю, ті, хто не голосував і хто був проти, я думаю, вже це зараз зрозуміли, коли повернулися все ж таки після відряджень, місячних відряджень повернулися в місто Суми, вони зрозуміли, що якби у нас було тоді більше цих можливостей, і більше вони слухали, а не на інші речі кошти перекладали, а слухали про те, що треба допомагати Збройним силам терміново, то, можливо, було б і краще. Ну, я зараз можу сказати, що ми і сьогодні розуміємо, що треба саме і зараз підтримувати наші Збройні сили, підтримувати відповідні субвенції ми надали нашим Збройним силам, тим, хто у нас знаходиться на території нашого міста і постійно знаходився. І також і добровольчим формуванням. Ми сьогодні і матеріальне забезпечення збільшили вдвічі. Пишуть про 15 мільйонів, а це 15 мільйонів вже додатково до ще попередніх 15 мільйонів. Ми сьогодні розуміємо, що треба, щоб наші війська були забезпечені. Розуміємо, що добровольчі батальйони – це ті, які знаходяться в нашому місті, які чергують, які обороняють наше місто. Розуміємо, що війна не закінчилася. Я сьогодні всіх закликаю, що ще раз і ще раз
якби не нехтувати тим, що сьогодні, про що сьогодні попереджає і обласна військова адміністрація, і районна військова, і держава, і президент України, коли вони кажуть, що друзі, треба бути готовими. Сьогодні там великі бої йдуть, і жорстокі бої йдуть сьогодні на сході нашої держави, на півдні нашої держави. Це каже про те, що треба бути уважними, треба бути готовими. Я думаю, на державному рівні все робиться для цього, і ми на місцевому повинні також все для цього робити. Тому обороноздатність, безпека, життя людей в першу чергу. Ну, тобто була така інформація, що нібито пропозиції прозвучали розпустити частину тероборони, тому що нема чим фінансувати. Тобто ви говорите, що не буде цього, так? Ви знаєте, я думаю, що той, хто це казав, то у нього повинні бути аргументи. Тому що фінансування – це, якби, що ми маємо на увазі? Ми виділяємо кошти зараз на заключення контрактів. По 15 тисяч при заключенні контракту кожен отримає. Як подальшому буде це фінансування, буде залежати від наших бюджетних можливостей і від ситуації. І ми обов'язково будемо це розглядати. Але я хочу, щоб іменно саме це відбувалося і обговорювалося, і прийняття рішення відбувалося, правильно сказати, відбувалося прийняття рішення і обговорювалося разом з командирами і з представниками добровольчих батальйонів. Вони знають, скільки нам сьогодні потрібно для людей, щоб нести службу. Вони знають, як це повинно бути. Вони знають, хто несе службу, а потім хто приєднується, хто тренується, як це все відбувається. Це повинно бути системно. І потім вже прийматися рішення, як це фінансувати. Під час апаратної наради, наприклад, коли ми обговорили питання медицини, то я сказав, що довго мені казати не потрібно. Всі лікарні повинні працювати, всі лікарні повинні бути всім забезпечені, тому що ми для цього робимо велику кількість зусиль. Ми не тільки фінансуємо, ми ведемо співпрацю з іншими містами по допомозі, і гуманітарні, і технічні. Лікарні працюють в посилено штатному режимі, я так називаю цей режим, тому що ми повертаємося до ургентних випадків, ми сьогодні приймаємо всіх хворих на всі хвороби, ми сьогодні забезпечуємо реабілітацію. Тобто наші лікарні працюють сьогодні на всі 100%. Ми забезпечуємо повністю ліками, і це робимо за рахунок бюджету, за рахунок співпраці з НСЗУ і за рахунок також нашої гуманітарної допомоги. От можу сказати, що вчора також приймав особисто в доставці ліків. Це були антибіотики. Зараз ми їх, це 15 коробок, великих коробок, це велика кількість упаковок. Це буде велика підтримка нашим лікарням, і було звернення саме по цим лікам від дитячої лікарні, тому ми допоможемо. І якщо буде така також можливість, вирішимо і обласні лікарні, допоможемо лікарні, можливо, волонтерів наших громад, які поруч нашим сусідам. Наша освіта буде працювати поки що, знову ж таки, в дистанційному режимі. Я думаю, що ми будемо закінчувати навчальний рік в такому режимі. Зараз ведеться вже. Ну, по-перше, також обов'язково хочу сказати, що вже про це казав, що атестати всі отримають. Відповідно, запис на наступний рік вже відбувається, 22-23 навчальний рік. Садочки поки що залишаються в такому ж режимі, але ми думаємо все ж таки про роботу чергових груп, подовження терміну їх роботи. Тут складне питання. Тому що безпека тут грає першу роль, і я думаю, що важливішу роль. Я думаю, що не кожні батьки відведуть свою дитину в цей час, коли по два рази може на день звучати повітряна тривога. Ми над цим зараз працюємо, але поки що залишається, як є. Яка ситуація з роботою взагалі і великих підприємств, і приватного бізнесу? Наскільки вони готові відновити роботу? З певних причин я не буду казати, які саме підприємства, але можу сказати, що ми збільшили кількість спецрейсів. Вони були нами введені для того, щоб на великі підприємства люди потрапляли на роботу. Потреба посмінно, потреба раніше, і вони досі зараз працюють. Підприємства працюють, я вважаю, що в нормальному посиленому режимі великі. Малий бізнес нас почув про те, що коли я казав, що чоловікам, хто займається бізнесом, точно треба повертатися і відновлювати роботу. Жінкам, хто має таку можливість дітей залишити все ж таки десь з бабусями, дідусями або родичів, є можливість повертатись,
приймати рішення разом з дітьми повертатися, ми теж не кажемо про те, що цього не можна робити. Тому що ми сьогодні намагаємося забезпечити безпеку все, крім неба. Тобто, якщо по небу ми сьогодні не можемо нічого казати, то повністю, що сьогодні на землі, повністю наші добровольчі батальйони, військові, вони забезпечують нашу безпеку. Тому бізнес, почувши цю інформацію, потихеньку починає працювати. 80% магазинів сьогодні вже працюють. Ми бачимо кількість товарів. Це каже про те, що оптові закупки сьогодні пішли, оптові постачання пішли в місто, оптовики везуть сьогодні всю продукцію. Якщо хтось бачив, як по вулицях міста рухаються великогабаритний транспорт, це люди везуть продукти, тобто сьогодні йде забезпечення. Ми потихеньку відновлюємося. Ви бачите, що працюють і кафе, працюють і деякі і установи, і перукарні, і всі інші заклади, офіси відкриваються. І я думаю, це треба робити, тому що місту треба жити, країні треба жити, треба відновлюватися нашу роботу, треба сплачувати податки. Я, наприклад, хочу сказати, що по землі сьогодні наші аграрії, в нашій громаді сказали про 100% повністю посадку і засіювання земель. Зрозуміло, що ті громади, які далі до кордону, вони не повністю будуть використовувати сьогодні землі для посадки відповідних культур, то тут у нас ситуація трошки краще. Всі сказали, що будуть працювати на 100%. Хочу ще звернутися до всіх сумчан про те, що у нас до 15 травня ми подовжили рішення виконавчого комітету прибирання в місті, толоку в місті. Тому ви можете ще раз і ще раз скористатися таким колективним своїм баченням, зібратися, і це може колектив двору, колектив підприємства, колектив якогось закладу. Можете звернутися до нашого департаменту інфраструктури про отримання відповідної ділянки про прибрання. Можете прийняти самі рішення, де ви вважаєте, що треба щось прибрати. Звернутися до нас за транспортом, за відповідними можливостями вивезення цього сміття, яке буде вами зібрано. Ну і ми також продовжуємо нашими комунальними підприємствами працювати над наведенням порядку. І думаю, що над цим ми будемо постійно працювати, щоб наше місто було чистим, ошатним і подобалося всім сумчанам. Сумський центр надання адміністративних послуг – один із найчастіше відвідуваних управлінь Сумської міської ради. Підготовка і отримання різних документів, довідок, від підтвердження особи і до паперів, що засвідчують права власності – найважливіші аспекти для кожного громадянина в будь-якій країні. Тож у цьому офісі не припиняли прийом відвідувачів навіть у період суворого ковід-карантину. За кілька днів перед російським вторгненням у сумському ЦНАПі реєстрували рекордну кількість відвідувачів із запитами на термінову видачу документів. У період облоги Сум установа не могла працювати. Втім, із середини березня сумський ЦНАП нарощує кількість адміністративних послуг, адже за ними звертається все більше людей. Ми відновили прийом громадян. Які саме послуги зараз можна отримати, за чим можна звернутись? Завдяки тому, що не працюють державні реєстри, не включені вони, більшість їх не включена, то навантаження на працівників у нас невелике. Тому ми виходимо на роботу по графіку. На сьогоднішній день із 428 адміністративних послуг, які затверджені рішенням міської ради, ми надаємо дуже обмежену кількість адміністративних послуг. Більшість – це те, що завдяки нашим спеціалістам був створений власний реєстр територіальної громади, тому ми маємо можливість працювати у власному цьому реєстрі, надавати довідки про склад сім'ї, форму 13 для отримання паспортних документів, що стосується громадянина України. Тобто ці ми послуги надаємо практично із другої половини березня місяця. Зараз відновлюється робота дуже багато, що стосується суб'єктів господарювання, тобто підприємств, підприємців, які отримують дозвільні документи. Тому зараз Держпраця відновляє свою роботу, Держспоживстандарт відновляє роботу.
наші служби, що стосується міської ради, власних повноважень, теж відновляють свою роботу. Це і видалення земель зелених насаджень, і порушення об'єктів благоустрою. Тобто, ну, ці послуги надаємо. Два тижні тому ми відновили роботу двох державних реєстраторів, що стосується реєстрації бізнесу. У нас два державні реєстратори підключені вже до реєстру, але не всі ми маємо можливість послуги надавати, що стосується реєстрації бізнесу, але в той визначений перелік Мін'юстом адміністративних послуг надаємо. Продовжуємо цю роботу і будемо підключати іще державних реєстраторів залучати до цієї роботи. Що стосується реєстру нерухомості, то цей реєстр на сьогоднішній день не працює, але 480-м наказом там передбачено те, що ми маємо можливість і державних реєстраторів по нерухомості підключати до реєстру, і адміністраторів підключати до реєстру, оскільки зараз державні реєстратори по бізнесу, вони працюють напряму з нашими заявниками, і це, ну, затримується процес прийому документів, опрацювань. То якщо раніше цими питаннями займалися адміністратори, вони надавали консультацію, приймали документи, а державні реєстратори тільки безпосередньо вже в бек-офісі опрацьовували ці документи. Розглядається питання щодо підключення до реєстру ДМС, що по оформленню паспортних документів. Зараз ДМС вже розпочало роботу, ДП-документи розпочало роботу, то ми заявку теж свою направили в ДМС, вона розглядається, сподіваємося, що буде опрацьована вона і підключать і наших спеціалістів, оскільки найбільше питань, з якими звертаються наші громадяни на сьогоднішній день, це оформлення паспортних документів. Дуже багато втратили документи. У дуже багатьох випадках вони вже закінчився їх термін придатності, тому, незважаючи на те, що мають можливість продовжити, все-таки громадяни такі дуже принципові в цьому, у цих випадках, і вони хочуть отримати документи, які не продовження, а які мають нормальний вигляд і нормальний термін придатності документів. Це стосується тільки внутрішнього паспорту громадянина України? Це стосується не тільки внутрішнього паспорту громадянина України, а і закордонних в тому числі. А ці паспорти, пам'ятаєте, ми перед самим вторгненням за кілька днів у вас тут було просто шалена кількість людей, які оформлювали закордонні паспорти. Чи вони встигли їх отримати? Ні, вони, на жаль, на превеликий жаль, вони ще не встигли їх отримати. Ті паспорти, які ми отримали, і вони були у нашому ЦНАПі на видачу, то ми їх передали в територіальний підрозділ ДМС. І всі клієнти, яких паспорти були виконані, зроблені, вони всі попереджені в телефонному режимі, вони їх забрали. Ті паспорти, які не виконані, не надруковані на поліграфмаш, то на сьогоднішній день, тільки тиждень тому запрацювала міграційна служба, вони їх доопрацюють, і я сподіваюся, що їх надрукують. До речі, у нас на період військового стану запрацювало робоче місце по наданню безоплатної правової допомоги. Тобто вже громадяни мають можливість отримати і безоплатну правову допомогу. Це завдяки співпраці із вищевказаним органом. Було безпосереднє роз'яснення нашого керівництва і органів ДМС, в тому числі і юстиція, давали роз'яснення, що якщо втрачений документ, то необхідно, і на той час не працювала міграційна служба, не надавалися ці послуги, то по іншому документу мають право громадяни жити. У когось є пенсійне, у когось є документи на транспортні засоби з фотографії, у когось закордонний паспорт,
якщо втрачений паспорт громадянина України, десь у когось свідоцтво про народження. Ну, тобто була така ситуація. На сьогоднішній день уже з моменту того, як уже почали працювати на прийом документів, на виготовлення паспортних документів, то це питання вирішується вже більш позитивно. Чи можуть звертатись до сумського ЦНАПу внутрішньо переміщені особи, біженці з інших міст і регіонів України? До нашого ЦНАПу вони практично не звертаються, оскільки вони в інших регіонах були зареєстровані. Тому, якщо вони втратили паспорт, вони звертаються безпосередньо. Зараз і до періоду військового стану, на момент того, що у нас ковід був, то громадяни мають отримати, що стосується паспортних документів, то вони мають право отримати у будь-якому куточку нашої України. Цього тижня колектив сумського ЦНАПу відзначить 10 років від дня створення. Користуючись нагодою, хочу привітати свій колектив з 10-річчям з дня його створення. Завтра, 3 травня, 10 років, як створений ЦНАП міста Суми. Тому вітаю колектив, бажаю всім здоров'я, ну а нашій Україні бажаю перемоги і миру.